Навіки нероздільні. У Кропивницькому відзначили День Соборності України. Із синьо-жовтою символікою до урочистостей на площі перед Центрально-Українським державним університетом долучились близько сотні людей. Серед них школярі, студенти, військовослужбовці, волонтери та представники влади. Молодь утворила імпровізований ланцюг єдності, здійнявши догори прапори України, ЄС, а також стяги Автономної Республіки Крим та всіх областей української держави. Після учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Володимиру Винниченку, який 104 роки тому був одним із підписантів акту злуки між УНР та ЗУНР. Кропивничани переконані, в часи повномасштабної війни українцям як ніколи треба бути єдиними та не гаяти сил на внутрішні чвари. Адже тільки об'єднавшись, є шанс долати грізного ворога та зберегти Україну. Саме сьогодні обласна військова адміністрація ось в такий спосіб вирішила продемонструвати нашу єдність і соборність 104 років по тому. Сьогодні тут на цій площі представлені абсолютно усі прапори усіх областей України. І також прапор кримських татар, прапор Євросоюзу, що засвідчує наше прагнення до і європейський поступ, і те, за що ми сьогодні боремося, за наше власне і наше європейське майбутнє.